Зубна щітка – електрична чи традиційна? Справжня дилема. Що впливає на наш вибір? Певно, чутливість зубів, проблема зі здоров'ям, ясен або інші особливі фактори. Зокрема, ефективність очищення. Але водночас вибір може бути обмеженим нашим бюджетом. І це також може створити дилему між дорогою електричною зубною щіткою та дешевою традиційною. А як щодо екології? Електричні зубні щітки можуть містити батарейки, що впливають під час розкладання на довкілля тощо. Важливо врахувати різні фактори, вибираючи щітку. Протягом наступних хвилин поговоримо про складники особистої гігієни. Адже ви на уроці основ здоров'я. А з вами Максим Рудич. Вітаю! Термін «гігієна» походить від імені давньогрецької богині Гігеї. Вона символізувала не тільки фізичне здоров'я, а й духовний та моральний добробут. На світлинах Гігею зображували як молоду жінку, що тримає в руках чашу, з якої годує змію, що в давній Греції була символом лікування та медицини. Тепер зрозуміло, чому одним із символів сучасної медицини є чаша або келих Гігеї з обвитою змією навколо. А відомий медик, науковий діяч Микола Пирогов казав: «Я вірю в гігієну». Ось де справжній прогрес нашої науки. Майбутнє належить медицині запобіжній. Особиста гігієна нині стала вкрай актуальною через щільність людських поселень. Адже великі скупчення людей збільшують ризик поширення інфекцій. Одним з найефективніших засобів захисту від захворювання є дотримання правил особистої гігієни. Гігієна – це розділ медицини, який вивчає вплив комплексу чинників довкілля на здоров'я людини з метою встановлення певних норм, які забезпечують збереження здоров'я людини. Особиста гігієна – це розділ гігієни, присвячений гігієнічним правилам і заходам, які людина реалізує у своєму особистому повсякденному житті. Складниками особистої гігієни є гігієна харчування, тіла, житла, органів слуху та зору, одягу та взуття, статевого життя, сну та відпочинку. Про що й говоритимемо на наступних уроках. Наприклад, забезпечення гігієни ротової порожнини допоможе зберегти ваші зуби та ясна здоровими і запобігти низці стоматологічних проблем. Адже стан ротової порожнини також впливає на відділи травної системи та організму загалом. У разі болісних симптомів слід негайно звернутися до лікаря чи лікарки. Гігієна ротової порожнини полягає в простих правилах. Чисти зуби та ясна двічі на день. Після їжі прополощіть ротову порожнину чистою теплою водою. Відвідуйте стоматолога чи стоматологиню для профілактичного огляду щонайменше раз на рік. А от як правильно чистити зуби? Розглянемо відеоанімації, що зараз з'явиться на екрані. Крок перший. Притискайте зубну щітку м'яко, скеровуючи її у напрямку пришийкової частини ясен під кутом 45 градусів. Застосовуйте короткотривалі легкі рухи, щоб усунути залишки їжі. Жорстко чистити зуби не рекомендується. Щоб видалити рихлий зубний камінь, виконайте щіткою у напрямку від ясень до коронки зуба приблизно 10 очищувальних рухів. Так ви обережно видалите бактеріальний наліт. Використовуйте цей метод для очищення спочатку верхніх зубів, а також зовнішньої поверхні нижнього ряду зубів з обох боків щелепи. Не чистіть більше, ніж 2-3 зуби одночасно. Крок другий. Оскільки наліт формується на задній поверхні зубів, використовуйте метод, описаний вище, щоб почистити також цю частину зубів. Притискайте щітку м'яко, скеровуючи її у напрямку до пришийкової частини ясен під кутом 45 градусів. Застосовуйте короткотривалі та легкі рухи, щоб зруйнувати зубний камінь і видалити його. Крок третій. А тепер чистіть задню поверхню різців, використовуючи той самий метод. Щоб чищення було найбільш ефективним, тримайте зубну щітку вертикально. Крок 4. Наприкінці чистіть жувальні поверхні молярів. На відміну від інших зубів, моляри можна шкрябати. Цікаво, чи добре вам у вашій шкірі?
З уроків біології вже відомо, що шкіра – це особливий бар'єр, який захищає наші внутрішні органи від прямої дії зовнішнього середовища. Але водночас забезпечує обмін за допомогою рецепторів, сприймає інформацію навколишнього світу. Температуру, дотик, світло, звуки, вібрацію тощо. А завдяки великій площі поверхні, через шкіру можуть швидко виводитися токсини і продукти обміну, забезпечуючи гомеостаз нашого організму. У період статевого дозрівання через гормональні зміни активніше працюють потові залози. А посилене функціонування сальних залоз стає причиною підвищеної жирності волосся і появи прищів. Звертаю увагу, що ці прищі не можна видавлювати власноруч. Ми повинні уважно слідкувати за нашою шкірою та її змінами. Регулярно дбати про неї, дотримуючись належної гігієни. Вранці і увечері важливо вмивати обличчя теплою або прохолодною водою. Чистота тіла теж важлива. Тож прийміть душ, він збадьорить вас і дещо зекономить витрату води. Потовиділення, неприємний запах і свербіж – поширені проблеми наших ніг. Щоб запобігти розмноженню патогенних організмів, щодня мийте ноги з милом і насухо витирайте їх рушником. Обробляйте взуття, використовуючи спрей для дезінфекції, щоб усунути неприємні запахи та запобігти захворюванням. А от чисті руки – це перша лінія оборони в боротьбі зі збудниками різних захворювань. Бруд під нігтями може стати поживним середовищем для бактерій. Упевнений, що вам неодноразово доводилося регулярно мити руки, особливо в період пандемії. Розглянемо у відеоінструкції основні правила ефективного миття рук. Слідкуйте за довжиною своїх нігтів. Коригуйте її за допомогою пилочки, кусачок або ж ножиць. Звертаю увагу, що ці інструменти є особистими, тому в жодному разі не давайте користуватися ними іншим, навіть близьким людям. Намагайтеся не гризти нігті, адже ця звичка може викликати запалення нігтьового ложа. А також там може міститися велика кількість збудників і бруду. Ви не повірите, але у світі налічується понад 400 мільйонів людей, які мають порушення слуху. З них приблизно 34 мільйони – діти. Зокрема, в Україні 10% населення теж мають порушення слуху. Це часткова або повна нездатність чути. Які основні заходи профілактики порушень слуху? Відмовтеся від ватних паличок. Обмежте перебування в умовах підвищеного шуму,
Користуйтеся засобами індивідуального захисту. Беруші звукові фільтри, закриті навушники тощо. Уникайте прослуховування надто гучної музики, особливо в навушниках. Не перебувайте на холоді без головного убору та вчасно лікуйте запальні процеси носа і горла, адже вони між собою тісно пов'язані. Тому переохолодження може викликати ускладнення, зокрема проблеми зі слухом. Регулярно перевіряйте слух, а в разі появи будь-яких ознак погіршення слуху, негайно зверніться до отоларинголога. Неабияку роль людина має приділяти гігієні зору. Ми постійно навчаємося, багато читаємо, проводимо час з гаджетами тощо, і навіть не задумуємося над тим, як навантажуємо наші органи зору – очі. Як наслідок, сухість очей, нечітке чи подвоєне зображення, погано освітлене робоче місце – усе це може в подальшому негативно вплинути на якість зору. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 300 мільйонів людей мають порушення зору. Тому, щоб зберегти свій зір якнайдовше, необхідно дотримуватися певних правил. Харчуйтеся збалансовано з достатнім умістом вітамінів. Правильно організовуйте робоче місце з розташуванням джерел світла. Зліва, якщо ви правша, та навпаки, якщо ви лівша, щоб рука, якою пишете, не затуляла зошит, блокнот тощо. Запобігайте перевантаженню органів зору. Виконуйте вправи для очей, щоб зменшити навантаження під час читання чи іншої діяльності. У сонячну погоду слід користуватися сонцезахисними окулярами. Регулярно перевіряйте зір. Особиста гігієна є важливою частиною здорового способу життя і передбачає низку складних гігієнічних процедур, спрямованих на підтримку загального здоров'я і запобігання захворюванням. Якщо виконувати їх регулярно, вони допоможуть зберегти ваше тіло здоровим. Тому загальний план гігієнічних процедур для вас може бути таким. Душ щодня, краще двічі на день. Миття голови відповідно до типу волосся. Зверну увагу, що голову краще мити теплою водою. Рекомендується використовувати шампунь на лікувальних травах. Не використовуйте фен для сушіння в гарячому режимі і не підносьте його впритул до волосся. Чищення зубів двічі на день. Миття рук, догляд за вухами, очима, наявність речей індивідуального користування. Рушник, гребінець для волосся, станок для гоління, косметика, спідня білизна, шкарпетки, ножнички, пилочка тощо. Зміна спідньої білизни і шкарпеток щодня. От і все на сьогодні. Візьміть відповідальність за своє здоров'я. Турбуйтеся про гігієну свого тіла. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну!